Скандал навколо закуплених бронежилетів. Держбюро розслідувань опублікувало розмову чиновників Міністерства оборони, де вони обговорюють закупівлю начебто неякісних бронежилетів для української армії. Готуються до кого приймають бронежилети, які продаваються 6 разів. До пулі отримав солдат за того, що не Що, серйозно? Ні. Ні. То в лабораторії. То лабораторія, ну то як? То ви просто... До цього ж, як кажуть у ДБР, купувались бронежилети за завищеними цінами. Загальна сума – 100 мільйонів гривень. Тобто це сума збитків державі. Адже, судячи з розмови чиновників, вони прекрасно знали, що купують неякісні жилети. Люди, які відповідають за оборону нашої держави, поставили під загрозу життя наших військових. І це набагато страшніше, ніж втрата бюджетних коштів. Наше завдання – робити армію сильною. Викриття таких злочинів має бути завершено притягненням винних до відповідальності. Таке не повинно повторюватись. Поки слідство триває, але лабораторне випробування таки довело, що бронежилети легко прострелити. Таких слідчі ДБР вилучили 11 тисяч екземплярів.